Менді, буду вітаю вас на каналі Володькові Витребеньки. І сьогодні я з вами поділюся рецептом, як смачно нагодувати всю сім'ю на вечерю, витративши якнайменше часу біля плити. Це буде, можна сказати, фактично страва, приготовлена в одній посудині, без лишніх затрат на стояння біля плити, без лишніх затрат, щоб все це все готувати, мішати. Швидко, просто, смачно, ну і досить бюджетно, можна сказати. Так що сідайте потручніше і вперед готувати. Як завжди, опис продуктів, що, чого, як і скільки буде під відео. І почнемо ми з цибулі. Цибулю нам треба нарізати дрібно і поставити смажити, потім до неї натерти моркву. Порізали цибулю, даємо трошки олії. І відправляємо нашу цибулю смажитись. Як знаєте, я вже розказував, треба цибулю чуть-чуть підперчити. Буде набагато класніший смак цибулі. І пізніше додавлю грам 20 масла. Тоже для смаку. Ну, а зараз приступимо до м'яса. В м'ясо додаю зелень, в мене порізаний кріп. Фарш берете любий, який хочете, кілограм любого фаршу. Спеції. Яйце. І 2 ложки панировочних сухарів столових. І тепер нам треба буде блендер. Сюди 2 картоплини. Дві цибулини. І 2 зубчика чеснику. Це нам треба буде зараз перебити. Готово. І це також ми додаємо до фаршу. От по цьому рецепту, як я зараз готую, тут можна і котлети робити. Також дуже смачно. І тюфтілі, і котлети. Не тільки воно підійде для цих макаронів. Універсальний рецепт. І сюди приблизно столову ложку гірчиці. Сіль, перець за смаком. І тепер це все нам треба гарно вимішати. Таки вирішив, що руками мішати фарш набагато краще. Усе перемішали і поки що відставляємо в сторону. Зараз приготуємо соус, який ми будемо заливати нашу страву. Для соусу нам треба буде томатний сок. У мене домашній, 0,5 літра. Сюди додаємо 2 таких досить з горкою ложки майонезу. Можете додати сметану. Тут за бажанням і за смаком. І сюди італійські трави, чайна ложка, і орегано, чайна ложка, і 1,5 чайної ложки грибної приправи мівіна, або там ролтон, які там є. І це тепер гарно перемішуємо. Скільки води, ну, побачимо вже, як будемо розкладати нашу страву до кінця. Там вже відрегулюємо потім кількістю води і скільки пішло, я напишу в описі. І тепер трем нашу моркву. Натерли моркву, додаємо
до цибулі і ще будемо хвилин з 10. Це гарно, щоб протушилося. Цибуля наша з морквою готова. Викладаємо у форму, в якій ми будемо це все діло наше запікати. Розрівняли у формі гарно. Тепер беремо наші макарони. Такі от гарні гнізда будуть. І викладаємо в нашу форму все. Гарненько. Виклали. І тепер нам треба з фаршу формувати кульки, типу тюфтільки, котлетки, як ви там то собі назвете, і викладаємо поверх кожного нашого макарончика. В такий спосіб. І так нам треба буде закласти всі. Фаршу трошки залишилось, як і ще, бачите, трошки макаронів, це на трохи більшу форму, напевно, розраховано. Ну, ще зараз вжарю з цього декілька котлеток і покажу вам, як ще котлети з цього виглядають. Тепер заливаємо це все нашим соусом, який ми робили. І тепер заливаємо гарячу воду. Нам треба води, щоб вкрились наші макарончики. Отак. І ще тепер це все нам треба буде прикрити фольгою. Гарно прижимаємо нашу фольгу. І відправляємо це в духовку розігріто до 180 градусів на орієнтовно 30 хвилин. Після 30 хвилин ми знімемо фольгу, посипемо зверху це все моцарелкою і запхаємо ще приблизно на хвилин 10 в духовку. Витягнули. Тепер знімаємо нашу фольгу. Ой, подивіться. Краса. Тепер це все гарно присипаємо сиром. І вертаємо знову в духовку ще на хвилин 10-12. Тільки подивіться, яка краса. Бачу, які запахи. Дуже смачно виглядає і ще краще, смачніше пахне. Накладаємо цю нашу смакоту. Думаю, по 3 штучки на порцію буде якраз нормально. Тільки подивіться, як це класно виглядає. І ще думаю, зверху можна чуть-чуть добавити
яскравості, дамо хрібчику. От і готово. От і смачна вечеря. Готово. Тільки подивіться, як це класно виглядає. Просто супер. Дякую, що завітали на канал. Готуйте. Така вечеря – це просто кайф. Підписуйтесь на канал. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, вам не тяжко, мені дуже приємно. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати моїх наступних відео. Любімо українське, підтримуємо українське. Хай розвивається український YouTube. Слава Україні і смерть клятим окупантам!